запустити аліменти повинно бути економічно вигідно. Інакше будуть штрафи, буде збільшуватися сума, нікуди не дінешся. Тобто це повинно бути економічно вигідно. Невигідно не платити. І друге питання, повинно бути економічно вигідно тим, хто добросовісно виконує свої обов'язки. Тобто повинні бути, то, що сказав Павло, якісь преференції. Тобто ми на ці питання дамо відповідь. Третє питання – це сума цих аліментів. Абсолютно правильно, що її треба збільшувати, але я жив без батька, я знаю, що таке аліменти, мене виховувала мама, бабуся. Які би ми не зробили суми аліментів, 900 гривень чи 1900 гривень, це все рівно буде мало. Тому я дуже підтримую такий економічний механізм, як те, що треба відійти від нашої пострадянської такої практики, яка вже на ментальному рівні на сьогоднішній день у нас в головах. Коли розводяться чоловік і жінка, як ділиться майно? На дві частини. Ми вводимо дітей, дитину чи дітей, як суб'єкт. І це все буде ділитися на три частини. Це дуже гарний революційний крок вперед. І коли ми зробимо ці такі чотири речі, що стосується економіки, економічних інтересів дитини, це і буде якраз той пряник, який повинен йти за батогом. І мені здається, що те, що вже почалося, це змінить країну, суспільство.